Росіяни плюндрують історичні пам'ятки не тільки українського народу. Ось уже шостий рік поспіль окупаційна влада Криму цинічно нищить під виглядом реставрації ханський палац у Бахчисараї. На жаль, все, чого торкаються окупанти, воно нищиться. Зараз вони міняють унікальні оздоблювальні елементи палацу, зроблені вручну майстрами кілька століть тому, на сучасні серійного виробництва. Власне, псують те, що відновити буде вже неможливо. На що перетворюють родову резиденцію правителів Кримського ханства, ексклюзивно для нас зняли місцеві. Єдиний у світі зразок кримсько-татарської палацової архітектури. Який він зараз? Ельвіна Сеїдбулаєва покаже. Зруйнований дах, тріщини на стінах та заміна стародавньої черепиці на сучасну. Ось так нині виглядає ханський палац у Бахчисараї. Єдиний у світі зразок ханської палацової архітектури кримських татар. Це стрижень ідентичності кримськотатарської. Якщо не буде цієї пам'ятки, не буде більше ніякого свідчення про те, що кримські татари існували, що вони мали свою державність, що вони мають етногенез. Це відео спеціально для «Ми Україна» відзняли місцеві. Екс-директорка Бахчисарайського історико-культурного заповідника Альміра Блялімова шокована побаченим. Стародавні камені розкидані, немов сміття. Ледь впізнаємо один з об'єктів – фонтанний дворик. Ми бачимо, що вони знімають покрівлю, да? І всі осадки, тобто дощ і інше, можуть попадати вже внутрі об'єкта. Тут ми бачимо вже розводи, тобто влага вже поступала в Бахчисарайській великої ханської мечеті. Це втрата черепичного покрівлі взагалі, як структури, бо навіть по покрівлі вчені можуть вивчати розвиток виробничих сил на півострові в певний історичний період. Під виглядом нібито реставрації окупанти насправді руйнують ханський палац. У цей комплекс входять понад 20 об'єктів. І в усіх зараз йдуть будівельні роботи, а якщо точніше – свідоме знищення автентичності. А експонати окупанти вивозять на материкову частину Росії. Музейний фонд Бахчисарайського ханського палацу – 200 тисяч предметів. Але це тільки те, що було на 14-й рік. Проводились археологічні дослідження, передавались предмети фізичними особами, там юридичними особами, і кількість цих предметів тільки може зростати. Але те, що вони їх вивезуть, це навіть не підлягає сумніву. Під приціл знищення окупантів потрапив і об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО – Херсонес-Таврійський у Севастополі. Росіяни загнали туди будівельну техніку, зняли культурні шари та вивезли на сміттєві полігони. Так вони знищили автентичну пам'ятку. На місце розкопки звели новий відкритий театр. Пам'ятку знищили, автентичну пам'ятку знищили і на цьому місці збудували абсолютно новий об'єкт. І в цьому абсолютно новому об'єкті будуть показувати за допомогою інтерактивних технологій історію Новоросії. Херсонес-Таврійський – історична пам'ятка античної та середньовічної доби. Сьогоднішній вигляд нового Херсонесу відповідає загальній імперській концепції – псевдовізантійська стилістика з використанням сучасних технологій і матеріалів. Ми фактично втратили пласт знань про взаємовідносини в Європі там другої половини 13-го, там другої половини 15-го століття. Ми втратили будь-які відомості про характер населення, тому що був знищений некрополь. Да? Ми втратили будь-які відомості про розвиток ремесленних центрів. Це можна порівняти з тим, як росіяни зараз стирають українські міста на території України. Да? То вони просто стирають життя. А деякі археологічні знахідки під час будівельних робіт просто вивезли до російських музеїв. Це предмети з дорогоцінних металів, з дорогоцінним камінням, це ювелірні предмети. Релігійні предмети, ікони в тому числі, предмети побуту, посуд. Це те, що вже було в Херсонесі Таврійського на момент окупації. Тобто це предмети одиниці зберігання. Їх було вивезено в Новгород, в Новгородський Кремль, десь близько 5000 із того, що ми нарахували. Лише за цей рік росіяни знищили або пошкоджили 5000 культурних та історичних об'єктів України. Серед них могильник Фронтового 3, який не мав аналогів у Криму. Там було майже 300 поховань
руїни споруд 2 та 4 століття нашої ери. Достоменно невідомо, скільки з археологічних пам'ятків було знищено під час будівництва траси Таврида. Ельвіна Сідбулаєва, Роман Гребельник та Олександр Корецький. Ми, Україна, марафон. Єдині новини.